В Україну йде потепління. Вже сьогодні новий робочий тиждень розпочався з плюсової температури та сонячних променів, які подекуди пробираються крізь хмари. Однак синоптики також обіцяють дощі з мокрим снігом. Детальніше про погоду на Житомирщині запитаємо у завідувачки сектору метеорологічних прогнозів Житомирського обласного центру з гідрометеорології Іраїди Єліневської. Пані Іраїдо, вітаю вас! Вам слово. Доброго дня! Схоже, що сучасна погода глузує з лютого, який за багаторічною метеорологічною статистикою повинен бути морозним та сніжним. Це сталося через те, що на Україну дружньо хлинуло південне тепло. Така ситуація залишиться ще до кінця поточного тижня. Якщо у найближчу ніч ми ще матимемо слабкий морозець, мінус 1-2 градуси, то в день вже буде плюс 2, плюс 4. А от надалі температурний фон буде цілодобовим плюсовим. Уночі плюс 2, а в день плюс 3, плюс 5. А в найтепліший день тижня, 10 лютого, навіть до плюс 7. Щодо опадів, то вони будуть відмічатися щодоби. Але так склалося, що опади будуть випадати в основному вночі, а в день буде без опадів. На початку тижня це буде мокрий сніг, а надалі з потеплінням опади перейдуть у дощ. Звичайно, що за таких умов очікуємо інтенсивне танення снігового покриву. А от у наступні вихідні, 12 та 13 лютого, на нас чекає погодний сюрприз. На Україну зайде потужний циклон, тож опади повністю припиняться. Вночі повернуться морози, мінус 3, мінус 5, але в день буде сонячно та по-зимовому тепло, плюс 3, плюс 5.